Найзапеклішою точкою фронту досі залишається Бахмут та його околиці. Російські війська розбивають місто з артилерії. Якщо до великої війни в Бахмуті жило понад 70 тисяч людей, нині не більше 10 тисяч. Виживати під невпинну ворожу канонаду щодня стає дедалі важче. Нелегко й нашим оборонцям. Бійці 24-ї бригади фактично собою прикривають мирних людей і відбивають по кілька штурмів окупантів. З Бахмута репортаж Тетяни Наконечної. Без світла, без води та опалення. Розтрощений, понівечений, але стоїть український Бахмут. У місті майже немає цілих будинків. Від цієї багатоповерхівки після прильоту зостався самий скелет. Вітер гуляє порожніми квартирами. У Бахмуті досі лишається приблизно 10 тисяч людей, але на дворі їх рідко зустрінеш. Надто небезпечно. Вот этот дом, вот это такой буквой П, эти пустые дома, человек 30, не больше, не больше. Выехать не можем, у нас старые люди на руках, бросить мы не можем. А и куда ехать? Кілька магазинів працюють, але до них ще спробуй дійди під обстрілами, каже пані Люба. У вас запаси якісь ще лишилися, чи вам підвозять? Нам підвозять, у нас запасів нету, у нас нічого їх було. А то, що було, порозбивали. От у мене гараж розбили, там було все. Його він розбив і згорів. Вот, так что вот что дают волонтеры, я очень благодарю их. Благодаря этому мы выживаем. Під гуркіт снарядів Олександр забиває фанерою те, що лишилося від вікна. Зима готова. А як ви збираєтеся зимувати це? Це, ну, як вся Україна, так і ми. Своїми спинами жителів Бахмута закривають піхотинці 24-ї бригади разом з іншими підрозділами. З утра був штурм наших позицій. Слава Богу, не дійшли. Наша артилерія спрацювала добре. А вчора теж був штурм. Вони вже позапригали в окопи. Ну, наші хлопці молодці, піхота стримається, вибили їх. А це пігулка від штурму. Міна з порохами. Чим більше пороху, тим далі полетить. Постріл! Постріл! Що у ворога поменшало боєприпасів, навіть на цій гарячій ділянці бійці відчули. Вже так рясно не насипає. Зараз тихіше. Так, це трошки тут. Це ми чуємо, це тихіше. Це тихіше. Співвідношення артилерії місцями вирівнялося, а десь навіть ЗСУ переважають. Спочатку війни, ви самі знаєте, як було. Ми, як могли, оборонялися, але вони йшли, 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 масово йшли, і ми мусили відступати. А зараз ми, у нас якось і настрій інший, зовсім інший настрій, я вам скажу, тому що я з перших днів, настрій такий позитивний. Це наша зенітка, все нормально. Так ближче просто стало. Це вже нині боєць на псевдо-ТОР. На звук визначає, хто і чим стріляє. А до повномасштабного вторгнення працював бізнес-тренером. Не мав жодного стосунку до війська. Коли моя донька зателефонувала і сказала, тато, в сусідній будинок скинули бомбу, ну, дитина сказала так, як вона відчувала. Інших варіантів не було. Записався у добровольці, попросився на передову, що тяжкі бої за Бахмут нині у всіх на вустах дуже мотивує. На нас дивиться весь світ, на нас дивляться наші рідні, на нас дивляться наші друзі. Ми не маємо права підвести. За сотні кілометрів від дому, місяцями без рідних, воїнів тішить підтримка навіть незнайомих людей. Тепле слово чи теплий подарунок. Незамінна річ, холодні ночі. Окопна свічка, яка зігріває і дає освітлення. Чергову партію саморобного світла передали студенти Сумського коледжу із побажанням на кожній. Хлопців будуть зігрівати не тільки ці свічки, а й ці теплі слова, які вони на них написали. Наприклад, я вірю, що перемога за нами. Слава Україні, слава нації. Тетяна Наконечна, Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини.